Трохи про уряд поговоримо. Український уряд на чолі з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем призначає на керівні посади стратегічних підприємств, сумнівних, але зручних для себе людей. Попри те, що кандидатури таких керівників часом викликають шалений спротив у самій галузі. Причини для цього – традиційні – корупція, розтрати державних грошей, борги із зарплат. Про один із таких випадків у вугільній галузі розкажемо далі. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль погодив пропозицію Міністерства енергетики України призначити новим директором держпідприємства ВК «Краснодаманська» такого собі Сергія Кобиляцького, якого правоохоронці підозрюють у розкраданні державних коштів. На тепер директора теж державного підприємства «Селидіввугілля», а ще раніше – людини з орбіти Олександра Януковича. Кобиляцький очолював ТОВ «Шахта 1-3 Новогродівська» підконтрольне сину тодішнього президента. Державне «Селидіввугілля» під керівництвом Сергія Кобиляцького напрацювало на десятки мільйонів гривень боргу і заробітної плати, понад 1200 виконавчих проваджень, мільйонні розкрадання на тендерах та крадіжку чужого вугілля. У 2019 році Кобиляцький очолив ліквідаційну комісію на той момент уже проблемного «Селидіввугілля», але згодом посів крісло директора, так і на ліквідованого держпідприємства. Звісно, проблем у компанії не поменшало, навіть навпаки. За даними Єдиного реєстру боржників, станом на кінець листопада 2023 року ДП «Селидіввугілля» не доплатило шахтарям майже 29 мільйонів гривень зарплатні. За три роки на компанію подали до суду 252 рази. Вона фігурує в шістьох кримінальних провадженнях. Йдеться про злочини проти власності у галузі господарської діяльності, а також проти безпеки виробництва й у галузі службової та професійної діяльності, пов'язаної з наданням публічних послуг. Щодо компанії відкрито 1246 виконавчих проваджень. Зокрема, з ухвали Краматорського міського суду Донецької області відомо, що ДБР підозрює посадовців ДП «Селидіввугілля» та його відокремленого підрозділу «Шахта 1-3 Новогородівська» у розкраданні державних коштів при видобуванні кам'яного вугілля на орендованих приватною фірмою вугільних полях. Слідство встановило, що під виглядом підтримувальних робіт насправді відбувався видобуток вугілля. Приховувати це потрібно було через те, що лава офіційно в експлуатацію була ще не введена. Не забуваємо, що шахтою Новгородівська керував саме Сергій Кобиляцький. Ім'я цього керівника добре відоме не лише в колах гірників та фахівців вугільної галузі, а й серед розслідувачів корупції. Зокрема, портал «Наші гроші» у лютому 2023 року повідомляв, що «Селидіввугілля» за результатами тендеру замовило різних підшипників на 22 мільйони гривень із ПДВ, тоді як інші шахти платили за такий же товар суми менші на 37,5%. Такі переплати фіксували при замовленні спеціальних роликоопор РВЛ-100 по ціні 3665 гривень за штуку, тоді як у відкритих джерелах це обладнання коштувало від 1780 гривень. Портал «Антикор» зазначає, що на державних закупівлях до повномасштабного вторгнення вони також коштували набагато менше. Такі речі цілком можливі, коли діяльність підприємства контролюють на найвищому політичному рівні. Зокрема, тендерним комітетом «Селидіввугілля» керує Марія Хейло, сестра очільника ДП «Укрвугілля» Олександра Хейла. Цю людину пов'язують із керівником фракції «Слуга народу» Давидом Арахамією. У журналістських розслідуваннях так і зазначили, що Кобиляцький очолив «Селидіввугілля» у 2020 році саме з подачі Арахамії. Для самих же шахтарів головна проблема те, що діяльність керівництва призводить до занепаду шахт. Зокрема, гірники копальні Котляревська, яка входить до «Селидіввугілля», ще рік тому скаржилися на рабські умови праці, коли їх змушували довбати породу дідівськими методами – відбійними молотками. А сама шахта Котляревська через неготовність керівництва до вимкнень світла була частково підтоплена. Вода знищила дороге обладнання. У разі звільнення з посади виконуючого обов'язки генерального директора ДП ВК «Краснолиманська» Михайла Харчевного та призначення на цю посаду іншої сторонньої людини постає загроза масового звільнення працівників підприємства через недовіру новому керівнику, припинення виробничої діяльності підприємства, що призведе до втрати стабільної життєдіяльності підприємства, втрати енергоресурсу в державі в опалювально-зимовий період, який уже скоро настане, до дестабілізації та соціальної напруженості в регіоні.
Тож не дивно, що знаючи все це, шахтарі ДП ВК «Краснолиманська» виступили категорично проти призначення Сергія Кобиляцького керівником їхнього підприємства. Відповідний лист вони підготували на адресу прем'єр-міністра Дениса Шмигаля і міністра енергетики Германа Галущенка. Зрозуміло, якщо Міненерго на чолі з Галущенком проігнорує це звернення, шахта «Краснолиманська» нормально функціонувати не зможе. Але чи потрібно буде це керівнику, на підприємстві якого з'являлися борги із зарплатні? Чому цього не розуміє Герман Галущенко? Можливо, керівництво Міненерго зацікавлене в контрольованих і зручних керівниках державних шахт. До чого призводить діяльність таких керівників, можна побачити і на прикладі з іншої частини України. На державному підприємстві «Львіввугілля» за півроку накопичилося боргів із зарплат більше як на півмільярда гривень. Тому сьогодні гірники зі Львівщини приїхали до столиці, щоб спробувати переконати міністра енергетики Галущенка таки виплатити їм зароблене. Цікаво, що поспілкуватися зі львівськими шахтарями вийшов той самий Олександр Хейло, який нині обіймає посаду заступника міністра енергетики. Його прізвище згадують у контексті впливу на роботу вугільних держпідприємств «Селидіввугілля», ВК «Краснолиманська», організації сумнівних закупівель тощо. Але нічого втішного ані він, ані хтось інший львів'янам сказати не могли. Як повідомив заступник голови Львівської обласної військової адміністрації Андрій Годик, сьогодні ж відбулася і термінова нарада у Міністерстві економіки. Щоправда, і там жодної конкретики щодо погашення заборгованості перед працівниками держпідприємства «Львіввугілля» не почули. Зате ми чуємо, як Герман Галущенко в уряді каже: дайте грошей, проголосуйте, будь ласка, за добудову 3-4 енергоблоків Хмельницької атомної електростанції. Отак от, і вже відкривають тендери, починають будувати там собі і будівлі, де мають мешкати працівники, і обладнання для того вони, аби працювали. Ну, по-перше, у нас чомусь протягом усього, усієї історії відновлення незалежності, скажімо так, шахтарі чомусь недолюблені. Вони начебто і заробляють відносно великі гроші за свою роботу отримують. Але завжди недоотримують ту зарплату. Завжди шахтарі невчасно отримують свої зарплати. По півроку, по кілька місяців. Потім то їм виплачують, то не виплачують. А в чому проблема полягає? Адже вугільна сфера надзвичайно прибуткова мала би бути. От в цьому може бути проблема. Ми не впевнені у рівні прибутковості саме вугільних шахт. Їхня рентабельність, діяльність, вона коливається близько до нуля, і тому підприємство не завжди, якщо ми уявляємо, що підприємство має виключно свій баланс, воно продає те вугілля, яке добуває, і сплачує за його виробництво виключно з цих грошей, то воно завжди б сходилося в один момент, проте сама діяльність вугільна, вона залишається не надто прибутковою. Наразі потреба у вугіллі є. Вугілля забезпечує частину на відновлених там теплових енергостанціях можливість генерувати електроенергію. Питання боргів зарплат, воно може викликано виключно проблемою у плануванні і відсутністю бажання платити цим шахтарям зарплату. Тому питання боргів, воно стосується не тільки вугільної галузі. Це широка проблема, яка стосується підприємств, пов'язаних з державою, тому ця проблема, вона є не тільки у цій галузі. Знову ж, ми повертаємося до того, що тільки публічність може допомагати у цьому контексті, бо людина, яка буде пов'язана з тим, що проти неї виходили мітинги, вона буде дуже прагматично отримувати потенційне підвищення по службі, яке вона хотіла б отримати. Тут можна порадити виключно те, що продовжувати цей інформаційний і публічний тиск для того, щоб ті люди, які могли повпливати на це, їм було б простіше зробити, домовитися і вижити ці гроші, які вони заборгували, ніж продовжувати певним чином воляти від них. Це єдиний шлях, який є наразі тут. Питання до того, що ми витрачаємо гроші на одні речі і не спонсоруємо зарплати одночасно, воно не завжди коректне, тому що у держави немає одного суспільного рахунку, з якого ми платимо гроші по усім галузям, усім підприємствам. Для того, щоб
навіть це річ, яка мені самому здалася цікавому. Якщо ви підприємство оборонного сектору і ви хочете закупити певну зброю з-за кордону, і у нас є кошти, які потенційно нам надають, які можуть бути використані на зброю, як там надійдуть нам зараз 1,5 мільярда євро від Європейського Союзу, їх можна використати на зброю. Ви не можете взяти ці кошти з валютного рахунку уряду і витратити одразу на рахунок компанії за кордоном. Вам треба, щоб уряд ці кошти конвертував у гривню, ви отримали ці гроші, Міноборони видало ці гроші вам як компанії саме з розписки у гривні, потім ви як компанія з цими гривнями йдете на якогось банку, умовно там Укргазбанк. Цей Газбанк виходить на міжвалютний ринок, купує там долари або євро, і після цього ви можете ці євро відправити за кордон. Скільки ми так втрачаємо грошей? Це питання не про втрату грошей, це є комісії, які там з'їдають, можливо, там 0,5% цієї суми. Це питання у часу, яке є, і за бюрократизованості. Це забирає дуже велику частину того життєво необхідного ресурсу часу, якого у нас не завжди є. І ця проблема не в тому, що хтось хоче якби вирішити цю, не хоче вирішувати цю проблему і зробити Україні найгірше. Це проблема просто у тих процедурах, які були встановлені і прописані. Різні рахунки. Ви не можете там з рахунків уряду одразу там відповідати на запити якоїсь компанії державної. Це якраз і пов'язано з тим, що проблема може бути не у рахунках уряду, а у балансі окремого підприємства або там міністерства, яке з цим працює. Над цим потрібно працювати з місця, умовно йдучи з низу індустрії, тобто з компанії, доходити до моменту розподілення коштів, але це, ну, те, що ми витрачаємо на будівництво блоків і шахтарі не отримують зарплату, воно дуже рідко пов'язано. Це два різних напрямки. Зрозуміло, пане Адріане, ми вам дякуємо, що завітали сьогодні до нас у гості. Ефірна година добігла кінця.